відіскоп. Ну, як і всі наші тенісисти, Марченко непередбачуваний, чи що від нього чекати, незрозуміло, але він реально під завісу сезону зараз в Бреші виграв свою третю титул ATP і перший у цьому сезоні. За 2 години після цього вони з Молчановим зіграли пару, також її виграли, тобто взагалі за 1 день 2 перемоги, ну Марченко може, що називається. 25 позицій плюс до рейтингу, він закінчив рік 134-м і йому ніхто не заважає йти далі. І я думаю, що він так і буде робити, адже Ілля, він в нас такий, хто може дійсно відновлюватися з попелу. Ті ж матчі Кубка Девіса це доводять, адже він може програвати, нищівно програвати, потім встати і там з тайбрейку все підняти, перенести на свою сторону і ще й виграти матч. Да, він його буде грати 5 годин, але він виграє. Він зараз витратив сили на цей турнір в Бреші. І, можливо, якщо б він грав наступного тижня, він взагалі по першому колі вже чи кваліфікації вже вилетів. Тобто тут також неважливо сказати, вони ж теж намагаються фізичну форму, якийсь психологічний настрій підганяти під турніри. То я думаю, що ну, це його навпаки мотивує на наступні перемоги, він не розгубиться, я впевнена. Ну, ми з ним вчора спілкувалися, він їде відпочивати там на 2 тижні, і потім вже все, він запрягається в збори. Зараз Долгополов в Дубаї, в нього 40 днів лише зборів для того, щоб акліматизуватися до Австралії, щоб відпрацювати все, що він там загубив, все, на чому він хоче сконцентруватися в наступному сезоні. Те ж саме і з Марченко. Він зараз відпочине і почне працювати. У тенісистів немає. У них, як у звичайних людей, 2 тижні на рік є відпустка, вони відпочили і знову працювати. Це не значить, що цей місяць, що залишився до початку нового сезону, вони будуть там байдики бити. Вітіскоп. Спортивне відео.